Мешканець Даманського Володимир Мацкевич обурений. Перевантажені фури, порушуючи всі можливі правила транспортування вантажів, їдуть дорогою, якою донедавна так пишалися місцеві. Розповідає, дорога, що пролягає через Палац культури «Північний», була збудована в часи, коли гендиректором північного комбінату був Олександр Вілкул. Тоді вона була найкращою, тепер її безжально руйнують. Кому я тільки не обращався, кому я тільки не дзвонив, кому я... Ну, ноль, просто ноль. Люди возмущаются. Ну как это так? Это дорога классная, все. Ну убьют. Ну давайте все убили уже в Украине. Давайте еще Даманский. Убьем дорогу на Даманский. Ну это здесь просто красивая, нормальная инфраструктура. И люди живут, радуются, все. И едут большегрузные автомобили по 40 и больше тонн. Потому что ну, это нельзя так делать. За законом, вага вантажівки не повинна перевищувати дозволений ліміт. Інакше водієві не уникнути адміністративного покарання. Якщо автомобіль більше вагою, ніж 3,5 тонни, він вже вважається вантажним автомобілем. Однак є максимальна вага дозволена, це 40 тонн. Якщо вага більша, то водій повинен мати дозвіл на проїзд. За порушення режиму негабаритного руху або великовантажного руху, це вже стаття 132 прим. 1. Навантажені фури повинні рухатись через об'їзну, вважають місцеві мешканці. Натомість водії вантажівок обирають шлях дорогою до управління північного комбінату. І цим порушують вимоги знаку, який чітко вказує максимальну допустиму вагу машини – 2,4 тонни. І з тої сторони, і з трьох сторон висять знаки. Вони йдуть під знак. Вместо того, чтобы ехать по объездной, ну, я понимаю, на объездной там плохая дорога, но это их проблемы, это не проблемы жителей Даманского. Они должны туда ездить, все, больше ничего. Як бути, підказують самі ж мешканці мікрорайону. Порушники мають щоразу нести покарання за порушення. Здавалось би, вимога зрозуміла. Та все не так просто, як довелось переконатися Володимиру. Його численні звернення до правоохоронців результату не дали. Він сподівається, поки що. З ним обращаюся, вони кажуть... Ну, их же сейчас тут нету. Ну, как бы они ездят сейчас. Ну, я понимаю, но в день 30-40 автомобилей проезжают. Это вам честно говорю, как житель Даманского, я вам говорю. За відповідною статтею Адмінкодексу України, водій за таке порушення може отримати штраф у розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це близько 500 гривень. Олександр Хрищенко, Вадим Діденко. Цей день.